лікарні, яке розроблене у колаборації ресторану «Нам», лікаря Катерини Толстікової та співвласника закладів «Нам» Бао Ектора Хімена Собрау. В першу чергу, я знаю, що кожен з вас хоче його скустувати, тому дочекайтеся презентації. Ми вже тут їмо все. Я повернулась вже з ресторану «Нам». Сьогодні там була презентація нового меню спільно з Верде і спільно з нутриціологом Толстіковою. Отже, в чому суть цього меню? Що там будуть тепер такі хелсі позиції, але з таким в'єтнамським нахилом. Мені дуже сподобалась, класна атмосфера, познайомилась з новими колегами з свого цеху, якщо це можна так назвати. Лук у мене був ось такий сьогодні біленький. Я обожнюю цей костюм. Ідеальний і в спеку, і в таку погоду, так як зараз, там плюс 25 приблизно в день. Я сьогодні використовувала вже нові засоби для волосся. Вчора я була на презентації новинок від Apple, подивилась, як виглядатиме 16-й iPhone. Ну, в мене Pro Max серія, я буду міняти собі згодом також на Pro Max. Думаю, на 512 гігабайт мені цього достатньо для зйомки контенту. Буду купляти його трішки пізніше, ближче вже до свого дня народження, коли ціна стане більш-менш адекватною. Я здам свій телефон в трейд-ін, тобто я його здаю в магазин і доплачую різницю для того, щоб отримати вже новий телефон. Ось така в мене схема, я так роблю вже не перший рік, це дуже зручно, не потрібно продавати десь свій телефон і отримаю там гарантію. Коротше, мені так подобається. Ось цими засобами я зараз користуюсь. Мені подобається, що тут такі класні великі баночки. Кондиціонер або маски в мене закінчуються дуже швидко. Шампуню вистачає трішки надовше, а ось кондиціонер закінчується просто, знаєте, молнієносно. Які розкішні квіти в мене тут. Це Ельфлора. Прислала ось такий екзотичний букет. Мені дуже подобається. Ось ця фрезія. Вона пахне просто неймовірно. Тут зелена гортензія теж виглядає дуже стильно. Прикрашає мою ванну кімнату. Закінчила я вже ці парфуми. Монбланк. 50 мл. В цьому форматі випшикались в мене максимально швидко. Чому так трапилось, я не знаю. Якось мені хотілося ними пшикатись кожного дня. Тобто я користувалась ними на щоденній основі. Ось, буду продовжувати користуватись Кіліаном, потім буду купувати, от бачите, у мене менше половини залишилось, буду купувати рефіл сюди, заливати. І ще один такий доволі розпіарений продукт, це Le Sultan de Saba, це французький бренд. В мене ось такий лосьйон. Раніше я не пробувала запах франджипані, в мене був коричневий, аюрведа, здається, називається. Ось, а от франджипані в мене не було. Дуже подобається, класно зволожує. До речі, така проблема, в мене сухі ноги, у мене сухі п'яти, в мене сухі ноги, саме литки, якщо це правильно можна назвати, тобто нижня частина моїх ніг, в мене така завжди шкіра суха. Хоча я не дуже люблю користуватися кремом на все тіло, але ось ноги зараз в мене якісь максимально сухі, тому без крему я обійтись просто не можу. Користуюсь з задоволенням, пахне просто розкішно. Пахучка ароматна, я буду займатися своїм планером. Планер мені допомагає, знаєте, не зійти з розуму, як то кажуть. Я зараз все собі запишу, що я за день собі запланувала, що я повинна зробити завтра. План на наступні дні, змонтувати відео на завтра, завчасно. Да, я люблю це робити ввечері, мені ніхто не заважає. В мене стає більш яскравий, чистіший голос. І я люблю робити озвучку для своїх відео в Тіктоці і для Інстаграму саме ввечері. Ось такий в мене лайфхак і секрет, тому що за весь день я вже розмовляю багато, в мене голос начебто відкривається, тому що зранку, знаєте, ми такі трішечки хриплі, тому я зазвичай все озвучую якраз в вечірній час. Тому зараз буду монтувати відео. І завтра буду вже викладати. І сьогодні мені зробили такий приємний комплімент. Дівчина сказала, що в мене дуже красиве волосся. І вона каже, але я не хочу нарощувати. Я кажу, так в мене не нарощене волосся. Вона каже, а, да, в тебе не нарощене. Я думала, в тебе нарощене волосся. Я кажу, ні, це в мене моє власне натуральне. Я ніколи не нарощувала волосся. Я не маю нічого проти нарощення. Я це сприйняла як комплімент. І сьогодні на заході я теж дівчатам наробила купу компліментів. Якщо ви хочете
хочете створити класний настрій в компанії чи з людьми, з якими ви мало знайомі, як мінімум починайте помічати щось особливе та красиве в цих людях. І тоді вони самі будуть до вас тягнутися. І це не тому, що я це роблю нещиро, чи я це просто роблю для галочки. Ні, це просто правильна комунікація з людьми. І я насправді так думаю, просто я не подумала про це в голові і змовчала. Я подумала про це і сказала людині. Чому б ні? Тому що якось у нас немає такої культури компліментів, да, small talk. А це дуже класно. І це так підіймає мені настрій, я вам не можу передати, який в мене потім енергетичний стан, настільки підвищений, такий піднесений. Коли я сказала комплімент комусь, і я побачила цю реакцію, і я цією реакцією насолодилась. Ось така я, бачите, егоїстка. З'їла чийсь гарний настрій. Скоро в моєї подружки весілля, ми святкували дівоч вечір, і вже буквально через 2 тижні в моєї подружки буде весілля, і мені потрібна сукня під колір весілля, тому що там буде дрес-код, і скоро я буду їздити вибирати для себе сукню, буду радитись з нареченою, щоб їй сподобалось, тому що я буду подружкою нареченої. Ну, одним словом, я хочу, щоб все було, знаєте, на вищому рівні. Сподіваюсь, мені вдасться знайти по кольоровій гамі те, що мені потрібно. Але, ну, знаєте, багато в нас класних українських брендів, я думаю, точно щось підберу. Всім привіт, новий день. У мене сьогодні такий світлий лук, акуратний. Я зібрала волосся, тому що вітряно на дворі. Чи я придбала до себе нові сережки, так як свою сережку в квартирі я так і не знайшла досі. І я 2 тижні її шукала практично десь так. Чи скільки? Ну, десь 2 тижні. І вирішила просто купити собі ось такі жемчужинки. Вони так освіжають, мені подобається біле до обличчя. Ось футболка, яку подарував мені магазин Citrus на презентації айфону 16-го. І джинсики від бренду MS. Дуже комфортні, світленькі такі. На губах в мене така коричнева помада. Змінює обличчя саме колір губ. Ось. Коричневий такий зразу теплий макіяж. Я зазирнула в вікно, а в мене тут якась суперзйомка відбувається. Цікаво. Бачите, щось тут люди знімають, щось роблять. У них тут техніка, камери. Це, здається, моя сусідка. Дивіться, яка прелість. Це рожевий Барбі-телефон. І він прям жабкою, правильно? Це жабка називається, який відкривається ось так. Від HMD, ну це дочірня компанія Nokia. Я придумаю якусь класну ідею для того, щоб зняти прикольне відео саме з цим телефоном. З таким типу «Алло». Мабуть, місяців 9 тому я спробувала шаурму тут на лівому березі, називається Яле чи якось так. Я вночі була така голодна, що я просто мріяла про цю шаурму, і я за нею приїхала. І якби шаурму рідко їм, але я вважаю, що це дуже смачно. У мене вже слюнки, так що я йду замовлю. Дуже смачно, я собі взяла з курочкою. Тих виявляється, є ще й з креветкою. Тут, коли чогось так сильно хочеш, і задовольняєш, така маленька радість. Вкуснота. Мені так подобається таке поєднання світло, настрій зразу. І ця помада коричнева просто балдію. Речі, пам'ятаєте Лізу? Вона має приїхати з Одеси, якщо я не помиляюся. Вона мені казала, що на цьому тижні буде, і ми на 12 число з нею домовились зустрітися. Але здається, що вона ще не їде, але може вона їде, я не знаю. Ну, коротше, з Лізою я домовилась, в мене тут записано. Далі, 13 числа в ЦУМ я йду. До Ліл Корнера обов'язково завітаю. Я люблю заходити ще в ароматеку, надухатись всякими парфумчиками, а бажаю просто це робити. Далі, на 16-ту годину в мене також в п'ятницю я йду до стоматолога. Ми будемо робити реставрацію нижніх зубів. Те ж саме, що на верхніх зубах. Мінімально я реставрувала, якщо ви дивились моє відео про стоматологію, про зуби, то ви розумієте, про що я кажу. Ось я піду якраз до лікаря Олійника. Все, що стосується зубів, я теж покажу. 14 числа я йду до Крістіни на фуд майстер-клас. Ми будемо готувати, здається, італійську кухню. У нас буде майстер-клас на 3,5 години. Будемо готувати там, напевно, пасту, ще там щось. Коротше, дуже прикольно. Далі, 15 числа в неділю я йду на відкриття салону. Мене запросили дуже красивий салон на Печерську, неподалік від мене. Мені цікаво подивитися. І далі до мене має прийти моя подружка Міла. Скоріше за все, з фотографом. Такі халатики домашні в моєї подружки. В неї магазин на Etsy, це такий сайт
з продажу різних речей, і вона там хоче продавати такі халати для дому з пір'ям, без пір'я. Отаке вона придумала, попросила мене побути її моделлю. Я погодилась їй допомогти. Ось тому це ближчий тиждень. Ближчі дні, точніше, вони в мене повністю, як то кажуть, зайняті. Окрім цього, звісно, робити свою роботу, своїми справами займатися. Бажано б ще сходити на манікюр, на педикюр, тому що в мене п'ятки просто як наждачка. П'ятки не подобаються. Так, я щойно їхала в ліфті, і зі мною їхали дві близнючки дівчинки, мої сусіди зі школи йшли. І я кажу, дівчата, подивіться, що в мене є. І там дівчинка така: «Ого, це що, Барбі-мобіль?» Я кажу, «Та, це Барбі-мобіль». Вона каже, «Блін, клас». А їх мама каже, «О, в них скоро день народження, а цей телефон працює реально, як реальний телефон?» Я кажу, «Да, він працює, як реальний телефон». Вона каже, «Блін, прикольно, може дітям реально взяти?» Ну, класно, так. Коротше, от така, от бачите, нативна реклама в ліфті. В мене там школа поруч, ось тут прямо. І там зараз такий аншлаг, я вам просто передати не можу. Там просто стати немає де, парковка повністю забита, всі забирають дітей зі школи. Новопечерська школа, яка в мене через дорогу, навчання для дітей коштує 13 тисяч доларів, але там реально кажуть, що якесь особливе навчання, особливий підхід, не знаю. Ну, якщо вам раптом було цікаво, 13 тисяч доларів коштує річне навчання в цій школі. Ось так. Квітковий магазин «Мадам Коко» прислали мені, дивіться, навіть мою фотографію роздруковано. І ось такий осінній букет. Тут такі цікаві позиції, квіти, я навіть не знаю кожної назви. Дуже приємно пахне. Знаєте, як в лісі в осінь. Максимально красиво, мені подобається щось таке нетипове, яскраве, і кольори дуже приємні. Буржуї, розумієте, на новопечерських липках, уже на смітник виносять Луї Вітони. Сьогодні я зустрічаюсь зі своєю подружкою Аліною, домовилися зустрітись в Ocean Plaza, мені ще треба дещо купити. Закінчився в мене тональний крем, сьогодні прямо до останнього. Estée Lauder у відтінку 2W1. Я в сукні від мохіто, на дворі вже не так то й жарко, тому можна вже надягати щось довгим рукавчиком, мені так буде комфортно. Хотіла ще купити подарунок одній своїй подружці, не знаю, щось таке маленьке, чисто як знак уваги. Йдемо в Макдональдс, а потім в Сінабон. А скажи, будь ласка, чим ось ця? Так, що в тебе в сумочці, Аліночка, показуй. Начнемо. Ні, ну почнемо з заколочки. А, ну ладно, добре. Почнемо з заколочки. Це подарунок від мами. Це моя вірна подружка, вона сидить на кожній моїй сумці. Гаманець. Оригіналс. Оригінал гес. Ключі. А в тебе ключі такими, що вбити можна. Помадка нова. Есенс помада. Да. Дивіться, яка класна. Вона як стік, прикольно. Да, що ще? Точно, у мене на губах. Вот, до речі. Да, гарно. Так, окуляри. А приміряй. Ну, вона була модниця. Так. Гулки від голови. Я не страдаю. Наушнички AirPods 3. О, який в тебе гарний чехол. Вообще класний. Такий приємний на дотик. Так, да. Це що у нас? Це картхолдер. Тут мої паспорт і права. Купувала в Польщі. Така купувала в Польщі. Решіточка. О, така як у мене, клас. Да, женек. Женек. Далі. Дві резиночки стандарту. Це під темний образ, це під світлий образ. Цукор. Цукор? Зачем? Від Макдональдс. А вдруг настане той день, коли я захочу солоденького. І ти прям так от сахарку? Так. І це тінт, який в нас не продається. Я його привезла з Казахстану. У нас такого нема і не буде. Це все? Та ні. А бамашка? А бамашка? Тих людей, хто не знає, що це. Роксолана не знає, що це. Це квиток на метро. Ого, це квиток на метро так виглядає? Так, це замість жетонів. Ух ти. Це не все. Так, там пончик. Женські штучки. Так. Це мініатюрка від Boys Imperial. Класний аромат. І каплі для очей, бо я хожу в лінзах, і вони часто пересихають очі. Все, тепер точно все. Точно все? Так. Клас. Треба якось буде прокататись на метро. Вже ж відкривають метро. Вже відкрили. А вже все, вже все. Ура, я вас вітаю. Кличко все-таки постарався. 9 місяців пройшло. 9 місяців. Родив метро. Родив метро. Так, а що от я взяла? Для Лєри маленький подаруночок. Моя улюблена
піна для душу для неї. Далі, я буду їхати в подорож скоро, тому я взяла ось такий маленький travel set. Дивіться, які класні, реально малесенькі баночки. Тобто розмір дійсно маленький, такий, щоб на 3-4 дні і не більше. Тому що я іноді наливаю багато, а їх занадто багато. Так, в мене закінчилась тональна основа, і я взяла собі ось таку колістар. З піпеткою, саме головне. Да. Бо часто роблять зараз тональні взагалі без піпетки. У мене тут SPF 15, ну це не важливо, бо я і так сонцезахист наношу. Відтінок 1. Це у Маші така теж тональна основа, і вона мені дуже сподобалась, я вирішила її теж взяти. Закінчила до останньої краплі свій старий тональник. Купую тепер тільки те, що закінчується, реально. Так, ну все, більше нічого. Тональна основа коштувала зі знижкою мені 950 гривень. Отак. Півдруга година ночі. Ось ці відео смачної їжі саме вночі. Я подумала про те, що я хочу брускетик по Машиному рецепту. Я завтра поїду в магазин і ось це все куплю. Я не полінувалась і все, як я вночі собі задумала, я приготувала на сніданок. Куряча ковбаска, далі помідорки черрі, сир пармезан, чуть-чуть майонезу. Да. Чіабата підсмажена на оливковій олії. Так, я вже прибула до свого лікаря Владислава Олександровича і значить будемо робити нижні зуби. Ось тут на Подолі, ось там клініка. Так що вже йду, у мене залишилось 2 хвилини до мого запису. Ну я зроблю фотографію нормально до і після, щоб ви могли побачити. Ну, тобто, ми залишили практично всі зуби такі, які вони були, і тільки 2 зуби відреставрували. Буквально година, навіть менше, і у вас все гарнесенько, функцію зуби виконують, нічого не сколюється, все гарно. Під'їжджаю до ЦУМу, йду до Ліл Корнера. Йдемо, йдемо! Такі всі гарні речі висять. Йдемо в секретне місце, я вам все покажу. Ого, така от секретна кімната. Добрий день! Дивіться, яка красота. Зараз я примірю все, і потім треба заповнити свій виш-ліст, і мені бренд надішле якраз поштою мій розмір, все, що потрібно. Це прикольно. Дуже приємна, велика така примірочна. Мені вже все поставили, що я хотіла приміряти. Дивіться, це що для телефону? Реально. І перший образ. Значить, тут жакет. Далі жилетка і штани. Ідеально просто по фігурі, знаєте, такі наче на мене пошили, по попі ідеально сіло і при цьому класно в талії. Мені подобається. Чорне. Наступний образ. Ось такий костюм спортивний, дуже приємний. Це світлого кольору і я ще буду приміряти ось такий коричневий шоколадний. Ну світлий, знаєте, все-таки святково виглядає. Погодьтесь, шоколадного кольору. Мені все-таки білий, напевно, більше подобається. Подаруночок мені, бачите, упакували. Мені цікаво, що тут... А, вже все, ліфт приїхав, сорі. В ЦУМі ось ціни на паркування. 100 гривень одна година. Якщо ви на ніч ставите, то година буде 20 гривень коштувати лише. Пам'ятаєте, як я жила тут в Чикаго? Класний будинок все-таки, але мені на Липках, чесно кажучи, подобається більше, тому що там затишніше і ну, я в цьому бачу більше переваг для себе. Хоча тут класне управління, але тут дорожче жити, якщо чесно, тому що квартира така, як в мене в Чикаго, тут коштувала б дорожче. Але суть навіть не в ціні. І знаєте, яка ще тут проблема? Тут немає де припаркуватися, а в підземному паркінгу дуже мало місць. В центрі постійно тут евакуюють, тому таке. Я беру свої речі. Шкода, що тут немає безпровідного закривання. Цей штатив несу. Бачите, коли тривога, в нас тут спускаються. Я одразу першим ділом розкладаю всі речі по місцях. Так, по-перше, квіточки. Дякую дуже, мені дуже приємно. Паркувальний квиток, теж дякую. Це однозначно вау. Печиво здобне класік кукі з кусочками глазурі. Дивіться, яка прелість. І чорний чай, дивіться, яка краса.
Я їх сюди поклала, як вони класно вписалися. Дивіться, яка гарна гортензія, вона вже стоїть в мене другий день, і вона начебто от сьогодні зрізана. Така свіжесенька, прямо клас. І ці дуже гарно в поєднанні білий з ось таким зеленим свіжим виглядає дуже красиво. Добрий ранок, приїхала Ліза. Буквально на декілька годин тому поспішаю з нею зустрітися. Обожнюю вересень за свіжість і за сонечко. Я думаю, все, пиздец, вона зараз сяде і скаже, я не поїду. Як ти відпочила в Шелісті? Ой, обалденно, просто бомбічно, шикарно. Ну вже висилали, тебе сказали, до побачення. Чай дохлюбуємо і уїдемо. Страна слівця, звісно. Ну ти ж дівчинка, а чого ти така грязна? Я зараз вже їду на кулінарний майстер-клас. Я не люблю поспішати, але я з Лізою так заговорилася. І блиск ось цей, який в мене вже закінчується, Lip Dior Glow, ось цей. Він трошечки протік. І в мене, не знаю, чи вам видно, ось там, бачите, така рожева смужка. Він протік, і це не відтирається ні міцелярною водою, нічим. Не знаю, може ви знаєте, чим це можна відтерти. Вже я користуюсь новим тональним засобом. Пудра. Пудра, от. Чуть-чуть бронзера. Парфумчик. Чік. Крему. Готово. Виїжджаю. Так, і обов'язково не забути пакет для Лєри. Чорна маєчка, чорні штани, чорні босоніжки, раптом що, щоб не запачкатись. Що важливо? Для тіста дуже важливо обрати правильну борошно. Так, нас ми в процесі. Вже на тірамісу робимо. Я дуже дивно. Можеш подивитись у мене там по королю? Повернулась з майстер-класу, мені дуже сподобалось. Крістіна пояснює все детально. Навіть якщо ніхто не вміє готувати, все одно вийде класно. Ми приготували три страви. Домашній тірамісу, салат з буратою і з хамоном, домашнім соусом песто, ми теж його робили, і пасти з морепродуктами в томатному соусі. Дуже-дуже смачно. Пасту ми робили самі. Коротше, мені надзвичайно таки подобається. Спілкування, знайомство з новими людьми. Класно, приємно проведений час. Всім привіт, я зібралась і вже їду на відкриття нового салону. У мене ось такий лук, сукні від Iconic. Дуже приємна біла, якраз ідеально під цей захід. Також беру білу сумку. В принципі, я готова виїжджати. Так гарно, сонячно вдома. Я там квіточки поставила. Така краса. Салон знаходиться в Грінвілі на Печерську. Так, ось тут салон у нас. Ура! Прийшла сюди і відпочила, і отримала для себе все найкраще. І на якісну продукцію. Дуже дякую. Ура! Ой, ой, хотіла показати, які гарні букети тут. Це прям вау. Розумієш? Що? Дві мініатюрки, це по догляду за блондом. Ух ти, класно. Да. Мене є висохлі п'ятки, мені якраз і дуже. Кондиціонер і шампунь. Клас. Тому вам підійде для вашого типу волосся. Наш технолог підбирала, тому я сподіваюся, що все для вас буде актуально. Мені все буде актуально. Дякую велике, дуже-дуже дякую. Такі гарні подаруночки мені склали. Салон просто красивий, неймовірно. Власниця просто прелість. Я не знаю, в неї така бездоганна шкіра. Я позаздрила. Видно, що вони старались, хотіли зробити якісно, в них це вдалося. Я вітаю з відкриттям, обов'язково завітаю на манікюр, на педикюр або на масаж. Я вже повернулась додому. Тому чекаю свою подружку і фотографа. Ми будемо фотографувати її ось ці халатики для її магазину. Я теж щось постараюсь підзняти, що ж в неї там є, бо я сама не бачила. Клас. Угу. Ти з пушком собі взяла, так? Да, так, от такою от я взяла собі. Просто топовий. Угу. Ну, все. Красиво. Так. Да. А, тут от.
Я ж хотіла показати, що мені подарували. Кельвін Мерфі шампунь глибоко очищуючий, якщо я правильно пам'ятаю. Детокс шампунь з антисептичним ефектом і ефектом ексфоліації. Також мені сказали, що він змиває з волосся метали. І якщо у вас блонд, то волосся не так жовтіє. Від Davines, ось такий. Це очищаючий спрей, який не потребує змивання, абсорбує надмірний жир шкіри голови, освіжає, надає приємний запах волосю. Як він працює? Тобто ми помили волосся, зробили гарненьку укладку, потім нанесли на корінь, на волосся ось цей спеціальний спрей, і волосся залишається чистим довше. Ось такий от кондиціонер маленький, я собою візьму їх в подорож. Мені це так доречно, тому що я ж буду їхати потім. Davines. Такі гарні баночки. Маска. Так, тут маска і ось шампунь. Дуже дякую, дуже приємно. Буду користуватись задоволенням. Ще такий гарний пакетик. Клас. Якщо ось такі справи. Сьогодні все, що я хотіла, я встигла. Ще з Машею ввечері зустрінуся. Ну, одним словом, така неділя робоча в мене вийшла. З Мілою щойно відфотографували дуже красиві позиції в неї, ці всі халатики. В Україні вона це не продає, вона це продає на зарубіжному ринку. Ось, але, ну, може, раптом вам щось дуже сподобається. Я викладу в Інстаграмі, ви зможете в неї запитати, чи можна придбати. Ось така от історія. Ну, красиві такі, я хочу вже отримати ці фотографії. Ось такий насичений в мене вийшов цей тиждень. Багато запрошень було, багато заходів. Мені дуже приємно, що мене запрошують. Я поділилась з вами цією атмосферою. Взагалі, я люблю такі насичені дні, але при цьому мені важливий баланс. Тобто, якщо в мене багато зустрічей, я також люблю провести час вдома. Мені дуже подобається провести час з собою. Ви це знаєте, я вам про це розповідала. І вам потрібно також враховувати свій енергетичний рівень. Тобто, якщо ви не можете надто багато спілкуватися з людьми, тому що ви все одно віддаєте свою енергію, це нормально. Просто потрібно себе розуміти і знати. І потім не буде сюрпризу, чому ви виснажені, чому ви, знаєте, ніби не хочете ні з ким бачитися. Це все тому, що потрібно враховувати свої просто ресурси. Ось, і я знаю себе, що мені потрібна хвильова ось така зайнятість. Тиждень насичений, класний, робочий, багато зустрічей, багато знайомств нових. Значить, наступний тиждень в мене має бути більш спокійний. І це нормально, це життя, воно не може бути однаковим кожного дня. Тому враховуйте всі ці моменти, бережіть себе, бережіть своє ментальне здоров'я. Турбуйтесь про себе. Ну, я задоволена. Я задоволена цим робочим тижнем таким. Я зробила все, що я хотіла. Я вам дякую, що ви були зі мною. Дякую, що подивились цей влог. Запрошую вас до себе в Інстаграм, в TikTok. От хто на мене не підписаний, я вас буду там чекати з радістю. Я не наполягаю, але мені буде дуже приємно. І не забувайте підписуватись на цей канал. Всіх цілую, вам бажаю гарного вечора. І я біжу швидко викладати це відео, щоб ви це все подивилися. Yeah.